Сьогодні у нас новий ролик. І що я сьогодні задумав, зараз побачите. Тому що сам задаюсь питанням і не можу вирішити, який же все-таки вес у моїх тюленів. Зараз я тільки їм насипав, змотаю шлангу. А якщо я змотаю шлангу, значить всі ви знаєте, що я, значить, тут управився і все вже тут зроблено. Тут єдине, що утром зайшов, насипав у корита і підключив шлангу, набрав. І так до завтрашнього дня. Завтра утром та сама маніпуляція. Набрати води, скрутити шлангу. Оце що? Напомню, хто ще не в курсі діла, нашим тюленям одним 30 числа було 4, другим 8 числа було 4. Тобто одним 4,5 місяця, одним 4 місяці і 8 днів. Хочу поміряти ради інтересу, ради для себе, тому що можливості нема зважити на віса кинути. Таких весів нема в мене. Вірніше, ящика для весів. Ну і тягати, зрозуміло, що ніхто не буде. А зараз з замірами. А ви вже як спеціалісти скажете, що, скільки і як у них веса. Ось я взяв свою рулетку і будемо пробувати. Будемо пробувати. Рулетка у нас виходить 1,50 м, ну, тобто, ой, кажу метр, ну да, 1,50 м, 1,5 метрова. Я думаю, хватить. І хочу їх поміряти. Ви там, хто подивитесь по таблиці, чи хто так знає, скільки вес, напишіть. І також підемо поміряємо їхню маму, скільки вона весом. Ну і там покажу поросят, покажу піратіка, ландрасі і так далі, і тому подобне. Коротше, пробуємо. Дивіться, ви їх реже бачите, ніж я. Підросли вони чи ні? Ану, йдіть сюди. Жужелі. Ех, ви мої. Я знаю, що цей іменно виводок, оці гібриди ростуть набагато краще, ніж кантори, ніж петрени. Тому що, ну, в мене глаз вже намітаний. Ну просто який у них вес, я не знаю. Зараз ми по нашій машульці, де вона сама така спокійна. Може, вона їсть, Давік? Просто їх так не обміряєш, треба Машку. Машка спокійна у нас. Де ти, Машка? Я Машку определяю. Ото, мабуть, вона лежить. Що касається по щелевим полам, це запаха тут практично нема. Ну, є якийсь, мабуть, єстественний. Ну, а так, щоб там, як всі думають, що типу, навозна яма внизу, і він стоїть сумасшедше, такого немає. Що треба робити на щелевих полах? Треба робити яму, якщо такий нездоровий сарайчик, як ось оцей. Він у мене 4,50 на 4. Дві пліти лежать по 2 метри. Ну, а так лежить по 9 пліт. Тобто 4,50, тут 4,50 на 4, в дві пліти. І от ванну треба робити, я вважаю, кубів на 15. Чого на 15? Тому що машина, якщо взяти таку, яка до мене приїжджала, останній раз викачувала, вона 13 кубів. І він спокійно викачав 13 кубів, а 2 куба хай остається на дні там трошки, нічого страшного. Ну, тобто яму треба робити зразу кубів на 15, а не так, як я тут зробив. Треба було чуть більше зробити кубів на 15, а він би зараз викачував 13 кубів, отак би. І також треба утепляти, щоб були теплі стіни. Тут у мене стіни теплі, тут внутрі виходить ракушка, снаружи красний кирпич. І потолок теж переділений, утеплений ватою. Ну, як ви бачите, конденсата немає слова взагалі. Витяжок, одна єстественна витяжка, яку хватає з головою. Тут постійно тепло, хорошо, їм комфортно, сухо і все хорошо. Так, де наша
Где наша Машка? Где ты есть, Машулька? Я просто... Машка, и гладишь, она... Ось она. Вона спокойна, її можна заміряти. Так, міряємо. Не знаємо, це ця, що 4 місяці і 8 днів, або 4,5 місяця. Ну, вона просто спокійна. Ось, бачите, я її спокійна. Так. В обхваті 1,14 м. І міряємо длину її. Де вона вже ділася? А, ось вона. 1,14 м. На вушка. Машулька, Машулька. Машулечка. От. Тікай. Іди туди, гуляй. Машулечка, Машулечка. Давай вушка свої. Та стань же ти, не дригайся. О! Сейчас. О, іди поїж, іди поїж, іди, ага. Так, ложим за вушка, на вушка, вернее, і до хвоста. Скільки там було? 1,14 м, да? На 1,18 м. 1,14 м на 1,18 м. От напишіть, яка приблизно у них вага, яка вісова категорія, раді інтереса. Машка в нас не сама більша, в нас є... Це хто в нас? А, це... Я просто, откуда знаю Машку, в неї петля порізана ззаді. І вона така більш сама ручна з усіх. Ось теж хороший оселедець. Ну, я так для себе, ради інтересу. А. Тихо! Ну, а цей 1,10 м, а там 1,14 м. А це хто, свинка чи кабан? Ось теж хороший, зараз я цього поміряю. Ну, коротше, що їх мірять? 1,14 м на метр, скільки там було? 18. На 1,18 м, так, да. Який вес, от раді інтересу. Ну, а там плюс-мінус. Понятно, що тут у них різниця 8 днів, ну, це не столь уже важливо. А так ось, дивіться. Що я й казав, що в них там багато краще рост. Я просто знаю, як мої, навіть там мішанка Петрени ростуть, як росте кантур. Кантур теж мене якби повністю задовольняє іменно своїми приростами. Но кантур все одно нервно куре іменно оцих поросят, що від моїх ефок. Це, напомню, тут вони всі, 8 штук в тому сараї, і виходить, що це 30 штук, це ті, що вижили від двох виводків. Два виводки, вона дві свиноватки понаводила там по 20 штук, по 21-му, і оце, що вижили, 30 штук. От двох свиноматок витягнула, все нормально, сосків не хватало. Ми зробили отйом одних 25 днів, других 35 днів, ну, тобто робили такий ось, такі маніпуляції, і всі, ну, всі нормальні. Просто хто розуміє, який вес, то приблизно понаписуйте. Ну, а так по щелям сказав, що теплі стіни, теплий потолок,
хороша витяжка, у вас не будет ни конденсата, ни душегубки, ни ничего. И свиньи будут чистенькі у вас без всяких. Если просто аммиаки, они давляться, душатся, они постоянно бісяться, таке в них, они грязні постоянно. Це я по тому сараю, у мене газобочний сарай старий, я знаю, як там було. У них там потолки низькі, витяжок мало, і вони там давляться там. А тут, хто це у нас? А, це ж вона і ходить, Машка. Машулька, до віки прийшла, так? Да? Ох, ти ж уже криска така мала, ух. Ну так, да, воно видно навіть от по отношенню до мене, так? Да? Ох, ти ж уже крисючка мала. Ух, ти ж уже. Ну, а так. Коротше, отакі. Тільки ось недавно, недавно вирізали, я от думав, недавно вирізали. Перед Новим годом весь декабрь. Тут було у нас 20 штук. Кого продали, кого вирізали. Ну, і вже нова партія на підході. Давай. Раніше я б таких уже убирав, зараз я таких не убираю. Трошки хай доростуть. І також хочу оставити пару штук. Хай ростуть ще не года. Узнати. За год, скільки вони виростуть, от іменно за один год. Тому що всі кажуть, треба свиню кормити год. Ну от покормлю год, скільки ж вона виросте. Ну це я в тому сараї оставлю, бо тут мені теж треба буде убрати, бо будуть опороси, нова партія, щоб до нової партії вже убрати опять. І це, ти замірять, скільки ж набралось навоза, бо я давно вже не міряв. Так, а де моя суперарматурка? Ось вона. А я й не глянув, коли ми качали, який. Ану, дівчата, хлопці та дівчата. О! Тікай, тікай. Ну, тікай, ти. Тікай, тікай. Вверх щілевих. Оп. А, не дуже багато, да? Набралось. Я вийду сюди. Ось верх щелевих. Це для себе, щоб розуміти. Ну ось, виходить, верх щелевого пола. А ось скільки набралося. Ну, ще місяця два, це мінімум. Місяця два, а то й трошки більше навіть. В районі трьох місяців. Ще. Якраз ми всіх уберемо. Ну, я й казав, що то ми викачували останній раз, як ви бачили, як він все викачав. Там чуть-чуть пооставалося, то вже до фіналу. Ну, це ж поки їх всіх, кого продамо на свиноматку, кого уберемо на м'ясо з кабанців, так воно і буде. Да, Аська? Тебе мірять не буде, Аська? Чи Борьку? Ну що, чого ти зразу пригаєш? Буря ревнує, пригати нельзя. Ти ж сама це прекрасно знаєш. Що, Буря, тебе замірять? Стань, іди сюди. Стой, будемо міряти. Стой. Бачите як? Стой, кажу, заміряю тебе. По собачим таблицям. Іди сюди, Боря, іди ко мені. Сядь, сядь. Все. Боря, марай, Боря, 59. Я хоч з тої сторони. А, не з тої сторони. Боря, сядь, сядь. Сядь, молодець. Так, Боря. А ні, Боря 92 в обхваті. О двух надо. Боря, іди сюди, о двушок. Вставай. Іди сюди, Боря. Де ти є, іди? О двушок. Оп. А ну, Боря. Ну, короче, 1.30 м. Ладно, пошли міряти тих, поміряємо їхню маму.
після другого пороса. І пройдемося, я покажу все там. От, друзі, ми тут теж управились. Убрали тачку, вивезли. Зараз я чуть-чуть насиплю, щоб вони не этот. Бо Машка вже і поїла своє. А так. Чик. Барашка ще їсть. Нюрка теж ще їсть. На, барашка. Хочу замірити їхню маму. Їхня мама цих на щелях. Ось Машка, це вона після другого пороса. Уже її покрили. А ось барашка. Ну, барашка не дасть її поміряти. Вона така, шубутна. Її так просто не поміряєш. Це, виходить, оці остальні їхні 8 штук. Ось 5. І вон 3. Це з того виводка ще 8 штук. Ну, зараз я все покажу. Давайте поміримо Машульку, щоб розуміти. І теж подивіться по таблиці, хто там розуміє, скільки у ній вес. Ось така сама по собі свиноматка. Будемо пробувати міряти. Так. Тут, щоб замірити, треба залазити туди. Метра не вистачає, друзі, ось. Тобто, виходить, сам метр у нас 1,50 м, і ще додайте сантиметрів 15. 1,65 м у обхваті. Ось 1,50 м. Ну, 2 метра, коротше, якщо до хвоста. Добавить, так? Да? Так, 1,50 м. Ну, 40 сантиметрів. Получається 1,90 м на 1,65 м. От скільки в ній вес? Це їхні мами. Ми раніше думали, як в нас не було моїх ефок, ми думали, що сама здорова свиня – це у нас Нюрка. А Нюрка, гляньте, яка проти неї. І це здорова свиня, це великанша. Це кантур, петрень-дюрок. Дюрчиха покрита моїм каштаном. Дюрчиха покрита петреном. Ось мама. Лінда, її дитина. Ми думали, що це здорово, поки в нас ефки не піднялись. Ну гляньте, ну що тут балати. І вона спокійна, а там барашку я так не зможу. Ну, я думаю, треба і Лінду поміряти, да? Ну, раді інтересу. Ой, кажу Лінду, Нюрку, а я Лінду. Лінда вже лягла спати. Так, тьоть Нюр. Ага, тут я трошки вже її достаю. Опа. Ну да, тут, виходить, хватає. Ось. Грубо говоря, 1,50 м. Тут чуть-чуть розрив є. Ось. Ну, хватає, да? 1,50 м. От, бачиш, а та не хватає скільки. Так це наскільки старше одних, да? Тихо. Ну да, 1,15 м, 1,65 м. А та в обхваті 1,65 м, а ця в длину 1,60 м. Бачиш, яка, наскільки вона менша? Оцю ж я й кажу, друзі, що по моїм замічанням, поросята оцих, ось що ми міряли на щелях,
ростуть набагато лучше, чем кантур. Кантур непоганий, я не скажу, что погано, но нервокури по приростам. Ну як нервокури? Проігрує. Кілограм на 15 проігрує. Допустим, если важить у 5 месяцев, килограмм на 15, а то и на 20 проиграет, я так думаю. Цю поміряли. Ось, дивіться, тепер барашку ми не заміряємо, вона не дасть її міряти. Ось, дивіться, тепер піратіка. Вони такі шугливенькі, ну. Ми їх проглистогонили, глистогонив я порошком, не став уколи колоть, бо і так зашугані, хоча в мене є що по колоті, як, ну дуже зашугані, думаю, не буду. Ось пірат у нас, оце пірат, оце пірат. Вон у нього нога, він трошки на неї все одно так підхрамує, я вчора стояв, наблюдав, трошки підхрамує. І це в мене брали поросят. Із Муравінки отсюда, да? З цієї же партії. Муравінка з цієї партії і Ігор з Оксани. Ну от подивіться, такі у вас поросята. Скільки вес у них, не знаю. Ну кілограм скільки? 50, да? Не вишні. Та ні. Воно дике бігатиме. Ну оцих, от іменно по цим чотирьом, я їх кормлю так. Ото що всім сиплю і з цим сиплю. Вони на старті дуже-дуже мало були. Я цим всім гровір і цим фігачу гровір та й все. І дивлюсь, ідуть хоч би що. А цих ми не поміряємо. Я... А цих ми не поміряємо, тому що... Бачите? Машенька, Машенька. Цих ми не поміряємо. Ну, я ж тільки по Машці, бо Машка більш-менш там дає міряти. Це в мене всі на свиноматки. І також, по чому я приділяю, як у мене ростуть свині. Ну, от примірно, по чому я дивлюся. Хто повне, хто дивиться давно мій ролик, ой, кажу мій ролик, мій канал, той знає, що ми колись робили такий типу, як іспитательні віса. Ось воно вже старе. Ми колись, італіянці в мене були, що їх заказали і не купили, і анфісин виводок. Італіянці 7 штук було виводку, і анфісин 7 штук виводків. І от дивіться, ось як, один місяць, отйом, 9 кілограм і 13 кілограм, 2 місяці, 26-32, 3 місяці, 54-63,5, 4 місяці, 94 кілограма, хоча б, я так завжди прикидую, було, до 101, до 101, це в 4 місяці. А нашим там 4 місяці і 8 днів, і 4,5. Ті вже, я так ну, прикидую поглядом, ті вже в оцьому діапазоні. А вони ще в цьому, а вони на щелях вже як 5 місяців. Ну а це вже почалося у нас в країні. Горе почалося в країні, отак скажу. І це я вже я далі не висчитував нічого. Коротше, я в себе, от ростуть поросята, хоч ці, хоч ці. Я подивився по таблиці, їм 2 місяці. Я їх зараз не тягаю там в 2 місяці. Я дивлюсь, 2 місяці, 26-32. Оцей діапазон в мене повинен бути по-любому. 3 місяці, ось оцей діапазон повинен бути по-любому. 4 місяці, от я дивлюсь 4 місяці, ось оцим. Получається, це 4 місяці і 8 днів, іменно, що біля барашки. І дивлюся, ага, не хуже, значить, все отлично. Но тут оце італіянці, це кантур, а анфісин виводок, це в мене була анфіса, ми її убрали.
Ну, вона, типу, як основний процент Петрина. Ну, тобто, обіз'янкина сестра. От обіз'янка в мене, типу, як Петрин, ну, не чистий Петрин. От вона її сестра. І ці, що в мене, одефок, перещеголюють усі оці показання. Перещеголюють. Я це бачу. Це я кажу свої наблюдення. Ось чистий кантур, Лінда. Поїла вже. Лінгуська. Ой, ти диви, який животик у нас уже, да? Ой, ти диви, який животик у нас уже. Лінда. А Лінда дуже длинна. А ну, длину хоч помірять. Ой, ти який. Опускай свою макітру. Опускай. Метр 32, метр 35 десь. А в обхваті? Насипать тобі, щоб в обхваті тебе поміряти. І от, друзі, отакий простий, якби... Отака проста табличка, яку я тоді ми... Там всі ви помните, хто старий підписчик дивиться, ті знають, що ми важили, і я по ній все время приділяю. Гляну, ага, не хуже, вже хорошо. Гляну, ну якщо в мене менше, то менше, менше, мабуть, і не було, так що по собі. Так, а як же ж тебе взяти? Опа, отак. Стой, стой, стой. Стой, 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 так. Метр 35. Метр 35. Ну давайте й длину. Вирівнюй голову. Метр 35 на метр 46. Отак метр 46. І от дивіться. Оце свиноматка, ефка і барашка. Два опороса було. У Нюрки вже не знаю, 5, мабуть, да? Или 6. Ну десь так. У Нюрки багато. Тобто Нюрка наскільки старша, а наскільки менша. І ось свиноматки, теж десь по 5 опоросів, а то й більше. Ось обіз'янка. І ось київлянка. Ну, скажімо так, це обичні свиноматки. Обичні. Ну, я називаю бздюшечки. Такі своєобразні бздюшечки. Обичні свиноматочки, які я вважав, ну, такі повинні бути. Поки в мене не почала підніматися нюрка, кантур, і поки, а ці як появилися, це взагалі. Барашка длиннее і більше машки. Ну, вона може в обхваті менше. От бачите? Бачите, як я її поміряю? Я їй дуже не вірю. Вона длинніша. Коротше, думаю, так все. А це я убрав. Три кабанця. І думаю, оставлю два із них, оставлю на год. Їм год ми вважали, коли буде їх. В ноябрі або в октябрі щось таке. А, в октябрі. В октябрі? 8 октября. А, ось в октябрі. Ну, треба подивитися точно. І хочу оставити пару штук на год. От пишуть всі, свиню треба кормити год. От покормимо год, подивимося, який буде вес. Поки їм 4 місяці, а цим і точно 8 днів. 4,8. Їх оставимо на год. І я для себе роблю такі своєобразні, якби дивлюсь всякі можливості, скільки вона буде в год. Чи буде вона 300 кілограм в год? Ну, вірніше, він. Чи не буде? Він, і чого я хочу кабанчиків на год? Ну, не загулюють, нема таких проблем, хай будуть лучше кабанчики. Чи будуть вони в год? Ну, хай чуть менше, чим їхня мама.
Так їхня мама на нормі сидить. І Машка на нормі, і Нюрка на нормі. А ці будуть на откормі у мене обично год подержу. І подивимося, скільки буде в год. Я думаю, буде в районі 300 кілограм. Це я так думаю, а там подивимося. Тому що Андрюха, що в мене все время різав свиней, він брав у чоловіка скупляє, я знаю цього Серегу. І от у нього год і 2 місяця, год і 3, я з ним балакав, 340 кілограм. От подивимося, чи будуть такі у мене, чи ні. Ну, хай не 340, ну, грубо говоря, плюс-мінус 300 кілограм. Тепер в Андрасі давайте глянемо. Я просто вчора рано управився і їм небагато насипав. А сьогодні насипав, я вже сюди мимо сипав їм, щоб вони не билися, а вони все одно б'ються. Лампу я виключаю на день, от зараз я виключу її, а на вечір включу. Чого я так роблю? Ну, ночі морозики, хуже цього не буде, а що там, воно особо не зекономиш. Ну і бачите, ось теж сарай. Дивимося сарай. Везде паутина, потолки. Потолки не мокрі. Чого вони всі потолки сухі? Ніде нема паутин. Ну от, а там я достану біля цього. Всі потолки сухі. О, дивіться. О, треба пиль ганяти. Ну всі вони повністю сухі, ось паутина і пиляка. От, фу. Потолки сухі усі. Мені, як я утепляв тут потолок ватою, що ми робили? А, ми натягнули пленку спочатку, а потім USB подавали вже з ватою і прикручували. Подвалюється, попровисає от того, що воно типа напитається мокрим. Воно буде тяжове, провисне, упаде. Оце такі коментарі постійно були, як я робив потолок. І де ви зараз ділися? Ось уже 2 роки вони тут. А де ви ділися ці, що попровисає і упаде потолки? Де ви ділися? Де ви пропали зараз? Ну, хоч там напиши, я там писав, ізвиняюсь, був неправ. Я так думав. Нема таких коментарів. Тільки гадость написати, а по ангару скільки, що він ляже в першу зиму, вже зима зараз пройде. Ще не ліг. Ну, будемо чекати і другу, і третю зиму, і потім теж ж, де ви подівалися, особо на там, не буду казати, з якої країни, ляже в першу ж зиму, там, туди-сюди, що ви городите, ото. Ну, і таких багато постійно коментарів. Тільки як воно нічого це не так сказати, не осуществилося, вони десь пропадають, ці коментатори. Напиши ж, я так думав. Ні, такого нема. Сарай ляже, навіть наші українські блогери писали мені і казали, та то він ото строє, воно ляже в першу зиму. Ой, за цей сарай писали, ляже, чого він не ліг? І так, щоб я не почав робити, усе ляже, все лягає у них. А в ітогі воно не лягає, а тільки процвітає і росте. І дивіться, от яка атмосфера в сараї. Везде, ось дійдемо до свиноматки. Я просто чув до свиноматки не буйна. Ось теж, павутина висить, все сухе, гляньте. Ну, у кого в сараї отаке ось, щоб по потолку провів, воно суха, ось, павутина везде висить. Треба, кстати, вік убирати тут, да? Ось, над вікном де щелі. Нема нічого мокрого, от слова вообще. Печок нема, буржуйок нема. Я хотів робити раніше отоплення, но побачив, як пройшла зима, що його не треба робити. Я хотів ще й утеплити потолок. А потім зрозумів, що якщо він більш-менш підсаджений сарай, так по голові є, не треба його утеплять, тут жарище. Я ще, крім того всього, в мене було тут мало поначалу, це я вже позапускав. У мене було 2 витяжки закриті. А зараз у мене всі витяжки, ось покажи. Всі витяжки 3 відкриті. Зараз у нас морози,
Три открыті. А вот, кстати, витяжку ось покажи. Подивіться, открыта витяжка. И гляньте, витяжка суха. Вот, USB сухе. Надо оце хочу поутеплять, USB оббить. Гляньте, USB сухе. А ну тут глянем, тоже сухе. Ось гляньте, USB сухе. Чого воно не йде? Немає оцієї мокроти. Глянем дальше. Ось тоже, USB сухе. Оце з прошлого года. Тут одна витяжка в мене була відкрита, а ті були забиті. Оце тут, типу, як чи конденсат, чи спарення, і каплі ось сюди оттуда стікали і сюди на потолок. Треба тут теж довести до ума. От, бачите, що таке сарай, як термос. Ну, сендвіч, два профіля, пінопласт, два утеплителя, і теплий потолок, а ще й криша. От воно і результат. Ну і понятно, що убираємо тут, а не так, що раз в неділю зайшли, убираємо. Кожний день, утром і вечором. Ну ми не три рази, а два рази, утром і вечором. Ну отак. І теж хочу, ну подивлюся, якщо вийде. І в Андрасіво ставить теж пару штук покормить год. Ландрасиків год покормить. Ось, допустим, лежить кабанчик. Ну, тут в основному кабанчики, тут дві чи три свинки. І оставить пару штук, подивитися, як буде стріляти ландрас кантором. Чого я це роблю? Чисто для себе. Тут так само. Розетку включив, ну, треба зробити автомат. Отут щелк, води скважини набралося і все. Це не тяжело зробити, поки ми тут зайшли управляти. А я ще не набирав воду, так? Да? А, о, зараз якраз і воду включу. Диви, який в Лінди жив гід. Лінда. Ось, я виключаю їхню лампу. Раз, на день. Я вже її включати не буду. І включив воду. Включив воду. І ходю там розсипаю. Віка ходить, підчищає. Я там чисто таке розсипав, там ТСЕ, усе етот. І допомагаю тут Віки, що вбирати, що етот, вивозю тачку. Тачку збираю на воз віддільно, на кучку, бо нам треба буде на огороди. І люди там просили, і ми збираємо все время густий навоз. Вся сеча, що сюди входить, стікає вон туди біля дверей, за дверями дві трубки. Ось вона тече. І сюди, сюди, сюди. Ось сюди, вон дірочка. І сюди, вон дірочка. І так воно тече, тече аж під полом, і там у мене каналізація. Отак. Казали, провисне, упаде, обвалиться від мокроти. Ні, не обвалюється. І тут теж у мене це виходить другий год. І вони тут, чи вже третій год, ну коротше, не. Витяжок немає, вентиляторів, вони тут не треба. Літом всі витяжки відкриті, і я відкриваю отак ось вікна. На, Машка, Машка, на. На, Нюрка. І я ось отак відкриваю. Літом. Все. Літом відкрив. Раз, два, три. І ще. Ого, як тяне, да? І двері відкриваю. На двері сітку москітну. І літом тут нормально. Да, не так, що прохладно, там прохлада дня. Ну, нормально. Тобто немає цього там сильно. Все, вікна з холодильника, з дверей. Я ти, коцобузька. І отак. Довольний ли я сараєм? Дуже довольний. Був би такий ефект, якщо б построєний був з газоблока. Ні, такого б теплого ефекту не було. Газоблок треба було потеплити знаружи,
и внутри поштукатурить. И... Сейчас 15 градусів, ну ми ж двері були, як управлялись, відкриті. Тобто тут десь в районі 18 градусів. Так, і цих же давай покажемо. Це виводок Київлянки. Ну, помість Петрена. Це на откорм поросята. На свиноматки такі не годяться. На свиноматки для мене, моє мнення, кантур хороша, спокійний характер, молочність не прям там супер-пупер 100%, але хороша, все в пределах норми. Свиноматка кантур у мене в хазяйстві тільки буде, тільки кантур і тільки F1. F1 кантур. Ще оце ж подивлюсь для себе. Кантур Ландрас. Ну і собі оставлю ще на свиноматки. На свиноматку ще штучки 2-3 оставлю цих. Це від моїх ефок, це теж хороші будуть свиноматки. Я дивлюся по тілосложенню їхньому, длина і все тому подобне. Ноги супер на свиноматки оставлю. Ну а так, друзі, розказав, показав, поділився. Підсказав. Все. Тут, ну це треба окремий ролик робити, щоб об'яснити, якщо заводить свиноводство, з чого треба почати. Бо це не так просто. Там, починайте з поросят, свиноматок. Ні. Тут перше треба, з чого починати, це по деньгам прикидувати, скільки у вас буде денег зарання, перед тим, як ви... О, треба виключати. І от воно в мене потекло униз у ложбинку туди. Ось воно стікало, потекло через верх і сюди в ложбинку. І я виключив все. Зачем мені, щоб воно саме включалось, виключалось, щось прорве, ще щось. Ось 330 чи 350 літрів набрато. Я навіть не дивлюсь, скільки вони за день випивають. Вечором опять заходимо управлятися, включив розетку, робимо своє, потекло, виключив, все. Без цих. Без усложнення. А, і в тих виключить світ. Ось я тут виключив світ на день. І тут на день в Ландрасі виключив. Всіх поміряли. Все, друзі, на цьому наш маленький ролик підходить к концу. Пока.